Всім привіт, вітаю. Ну що, майже після 2 діб без світла і води ми повертаємося до, ну, будемо так говорити, нормального життя. Потихеньку, але повертаємося. Звичайно, в різних районах Києва, вибачте, були свої ситуації. В когось була вода, але не було світла, в когось не було води. Але було світло, ну, всіх по-різному, але в основному відсотків 70 Києва було без світла і без води. Так як ми живемо в приватному будинку, то в нас і тепла не було, але нічого, тримаємося і все в нас буде добре. Ну, трішки погано, що все це сталося 23 листопада, в мене сина день народження якраз цей день. Ну, дитина в кінці дня навіть трішки всплакнула, але, як я йому сказала, ну, погані такі, знаєте, обставини, але буде що згадати. І потім розповідати вже своїм дітям, що от були такі часи, ми вижили і перемогли, вистояли. Так що так, нічого. Погода нам трішки навіть допомагала. Вчора, 24-го, йшов дуже сильний дощ. Ожеледиця, як уже правильно ми знаємо, як говорити. Було дуже слизько. Ну, на роботу я добиралася, так, знаєте, дуже-дуже довго і важко. На роботі ж теж, звичайно, в поліклініці не було ні світла, ні води. Санітарки воду підставляли от з криш, та, що лилася, і спокійно ми її збирали, і так от цілий день поліклініка і пропрацювала з такою от технічною водою. Ну, звичайно, багато хто з батьків дивується, як це в поліклініці, в державній поліклініці немає генератора. Ну, немає. В лікарнях є, в поліклініках, на жаль, їх немає. Сьогодні подивлюся, яка там ситуація. Воду нам то дали отут на масиві, і світло в нас є, але знаю, що тут є райони біля нас, яким ще світло і досі не подали. Так що така коротенька інформація про Київ була зовсім відрізана від інтернету. Якраз встигла викласти відео про замовлення фармасі буквально за секунду до відключення світла. Бачу, що ви там дивилися, кому було цікаво, писали коментарі, всім дякую, всім відповім. Бачу, що так за ці пару днів і багатенько нових відео вийшло. Ну, по можливості буду дивитися і писати коментарі, відповідати. Все буде добре, дівчата. Тримаємося. Ми вистоїмо. Так, ну, а зараз я хочу вам показати ту ж каву, про яку я говорила в останньому своєму відео, замовлення фармасі. Нутрікава, і який я знайшла замінник. Один в один, я вам скажу. Так, дивіться, оце нутрікава від фармасі. Для нас, для консультантів, вона зараз коштує 60, ну, майже 67 гривень. Тут йдемо на 16 стіків по 2 грами. І от в магазині Новус я знайшла отакий розчинний кавовий напій, золоте зерно, але саме от таке золоте зерно, виготовлений в Дніпрі, місто Дніпро. Тут у нас іде цикорій, кава і ячмінь. В цьому напої іде у нас кава, жито і ячмінь. Тут у нас іде 60% порошок ячменю та жита і розчинної кави 40%. В цьому напої 50 грам його. Іде у нас 10% цикорію, ячмінь, цикорій 10% і кава натуральна 10%. По консистенції, по зовнішньому вигляду цього напою, по порошку, саме по цьому помолу, один в один. Смак один в один. Ну, просто, розумієте, і це коштує 67 гривень, цей напій 50 грам коштує біля 17 гривень.
Але я вам ще раз повторюю, що я була здивована. Ну, в принципі, десь там в глибині душі, як то кажуть, я розуміла, що в фармасі, ну, дороговато цей напій, але, ну, тут все-таки непоганий склад, і сам напій, він позиціонується як такий, він корисний. От, але ж, для чого платити більше, якщо я знайшла для себе таку бюджетну заміну? Придивіться, тут всі от стандарти є, якості, менеджменту безпеки, менеджмент якості, от два стандарти, 10% кави, хвилі бажань, 50 грам. От, ну, розумієте, що навіть в грамах тут виходить трішки більше, навіть, ніж тут в цій каві від фармасі. Тому звертайте увагу, саме от є золоте зерно. Я знаю, що кукурудзяні палички від цієї фірми дуже смачні, ми часто їх купуємо, там пряжене молоко дуже, ну, кукурудзяні палички з пряженим молоком теж дуже смачні. Все нормально, дата виготовлення без ГМО. Все підходить, і я вам просто його рекомендую. Буду в новості, обов'язково ще куплю, можливо, навіть дві упаковочки. Ну, а ви вже дивіться там в інших магазинах, де є, або на ринках, на базарчиках, в якихось таких, як кажу, дворових магазинах невеличких. Якщо побачите цей напій, він вас зацікавив. Кава, ячмінь, жито. Не жито, це корі, вибачте. Корисно, смачно, ну і бюджетно. Тому от вам розповіла свої враження. Дійсно, ну, що є, те є. Що є, те є. Звичайно, в деяких коментарях мені пишете ви, що фармасі дорога мережева компанія, ціни зашкалюють. Я з вами згодна, але я повторяла і буду повторяти. В кожній такій компанії є товари, які йдуть по хороших акціях, по хороших знижках, по хороших цінах. І їх можна замовляти, якщо вони вам підходять і вам вони подобаються. Також і в фармасі. Я там не купую ні, наприклад, помади там чи якісь тіні або ще що таку косметику. А от доглядові засоби там можна брати. Для дому там деякі є товари доволі таки по хорошій ціні, і вони якісні, мені подобаються. Тому зрозуміло, що дороговато, але можна для себе знайти щось корисне, якісне і бюджетне. Уже повторюю вам не один раз. Поки що в фармасі мене якість влаштовує, і акційні ціни, які пропонує компанія, теж такі, що вони майже, ну, такі ж, як і в інших компаніях, і такі ж ціни, як і в магазинах. Тому, якщо в мене будуть замовлення і мені щось захочеться, я обов'язково буду і в подальшому співпрацювати з фармасі. Ну, а далі поживемо, побачимо. Так, на сьогодні все, дівчата. Зависла мене на Укрпошті посилочка від Avon. Не знаю, коли я її отримаю, але отримаю ж все ж таки на протязі цих днів. Ну і буде в нас, звичайно, розпаковка. Все, тримаємось, відволікаємося. Бажаю вам гарного, тихого, мирного дня. Нехай все у вас наладиться. Пишіть мені, коментуйте. Мені буде дуже-дуже приємно. Все, на сьогодні все. До побачення, до наступної зустрічі.